Еще на завтра на радио НВ в эфире Евгений Пелецкий, Евгений Альфиренко. Говорим мы сегодня о будущем водородной энергетики. Я должен сделать признание при тем, как представить гости, ну и какое-то введение в тему сделать. Я тут сижу и чувствую себя довольно неуютно, потому что, похоже, я в радиусе 17 метров единственный скептик по поводу водорода и его широкого использования. Я должен объяснить. Когда-то месяца два назад Евгений Пелецкий подошел ко мне и спросил, что я думаю по поводу там, применения водорода в перспективных автомобилях. Вы, возможно, знаете, что я также ведущий я автор автомобильной программы «Едемодали», и у меня там свои мнения, и мои абсолютистские мнения сводятся к тому, что там идеальный источник энергии вообще — это аннигиляция, идеальный источник энергии для автомобиля — это там электрические батареи, электрический привод. И поэтому я сказал, ну, не знаю, не очень там себя чувствую. Тем не менее, у него это мечта вот — поговорить про водород. А За стеклом от меня сидит наш звукорежиссер Дмитрий. Он также говорил, когда мы там входим поговорить куда-то там во двор нашей редакции, о том, что водород будущее. Я ему говорю, може, нет, а он говорит, таки водород. То есть, я, я себе чувствую каким-то исключением. Я тебе есть... я, я, я тебе я скажу: напевно, можливо, у мене склалося негативне враження, але мені здається, що напевно, в дитинстві на тебе а, також я не знаю, дуже вплинула загибель, знаєш, кадри загибелі Гінденбурга. Ось, після якого воднева промисловість вона надає на деякий час вона трохи нібито заглохла. Ти знаєш, ось... це катастрофа прийшла, можливо, на твоє дитинство. К тому времени я вже був достатньо зрілим чоловіком. Тому... <гум> ось. ну, Справа в тому, що кадри дійсно жахливі, але тим не менше все-таки відбувається, хоча, мені здається, мікро, але все-таки водневі революції, і тим не менше і вони відбуваються, до речі, і в автомобільній промисловості, і загалом енергетиці, і таке інше. А говорити про це ми будемо, я все-таки розумію, з Оптимістом водневого майбутньому це... найбільшому так. Майбутнього. Це Олександр Рєпкін, президент енергетичної асоціації Українська Воднева Рада. Доброго дня, вітаю, ось ну і власне, як ви я не знаю, давайте так на початку якимось чином вирішити ось цей наш спір щодо того, водень це. Не дуже оптимістично, як вважає Євген, або це оптимістично, як вважають усі інші в радіусі 17 метрів. Славі, ну я думаю, що яскравим прикладом буде такий вираз, що всі. Паровози були дуже стурбовані, коли з'явився двигун внутрішнього згоряння. Ну тобто, зараз ми стоїмо на ну, цій ж е, спіралі історичній, коли всі двигуни внутрішнього згоряння дуже е, хвилюються у зв'язку з е, появою нової технології. Угу. Але ж ну, не можна зупинити те, що зупинити не можна. Ось. Ну і власне тоді я так розумію, що все-таки воднева революція вона таки відбувається зараз. Я правильно а розумію? Абсолютно вірно. А... Давайте тоді поговоримо перед тим як перейти безпосередньо до майбутнього, що відбувається зараз. Тому що мені ось доводилося чути вже і про, скажімо так, і наприклад, там про аміачні. Паливні елементи, або там різні засоби, я не знаю, з'єднання або сполучення водню і таке інше, для того, щоб його якимось чином транспортувати, бо це проблема. Ось що взагалі зараз відбувається, Слухайте, Ну, ну мабуть, я хотів би трішечки апелювати до початку нашої дискусії, коли говорили, що найкращим видом для автомобілів це електродвигун і батарейка. Ну насправді, а от ви знаєте, на чому працює ну, принцип роботи водневого? автомобіля. Ну, їх два, либо водород закачується в штаті внутрішнього згорання, або це топливна ячейка, яка делає все чуть иначе. Ну, я вам скажу, перше, ну, він взагалі не розглядається як е, можливість використання водню, Тобто, е, ну, треба одразу розуміти, що водень ніде не палиться. Тобто водень це той ресурс і той хімічний елемент, який, вступаючи в хімічну реакцію з тим чи іншим елементом, він віддає електроенергію, створює електроенергію, створює тепло. Саме тому от створена паливна комірка, яка є в, кожні, в кожному автомобілі, вона є тим джерелом електричної енергії, а принаймні це електрокар. Тільки uh -huh. у нього замість звичайної батарейки, літіонної літі або ж так? якоїсь. У нього використовується паливний елемент і є заправка водні. Давайте тоді я підведу таку риску. Тобто те, що казав ось Євген, ми не розглядаємо зараз двигуни внутрішнього згоряння, де паливо, як, наприклад, як бензин або дизель, де да. закачується водень у тому чи іншому стані. Абсолютно вірно. Тобто нічого там горіти ніде у камерах згоряння не буде. Абсолютно вірно. Угу. І от тут треба тільки сказати, що о, на мою глибоку, моє глибоке переконання, всі електрокари, які зараз з традиційними е, батарейками, акумуляторами, ну це є тільки перехідний е, якийсь крок до того, як всі автомобілі і вся е, промисловість індустрія стане водневою. Ну, у меня противоположная точка зрения, но поэтому мы взяли эту тему для того, чтобы найти истину или хотя бы приблизиться к ней. А по поводу того, почему электромобили так резко выскочили вперед и так много их продается, в то же время я смотрю там, что японцы экспериментировали с этим еще в 80-х, по-моему. и японских моделей, которые работают на водороде и до сих пор хватает. Некоторые из них, скажем так, есть некоторые модели, которые имеются в версиях водородных, в том числе и с двигателем внутреннего сгорания, гибридов и так далее. И они производятся до сих пор. Но я смотрю, что как-то очень локально эти вещи распространяются по миру. То есть в Японии есть, немножко в Германии есть, в, в Америке где-то в каком-то штате экспериментировали, но вот буквально на уровне муниципального флота, допустим. То есть есть одна станция, которая производит водород, есть там флот автобусов, допустим, там, или почтовых грузовиков, где их используют. Почему такая локальность? Друзі, ну я тут хочу пояснити, що ви ну, розумієте, яке потужне лобі у тих, хто використовує традиційні джерела енергії, нафта і газ, Електрика, тим не менше, і батарейки пішли. Ну, це так само, як ну, ти не можеш втримати знання, які передаються зараз ну, дуже швидко. Зараз можливість комунікації ну вона не обмежена. Принаймні, з появою інтернета і всіх ресурсів, і зараз стримувати, купувати патенти, як це робили великі корпорації, які володіли технологією і фактично монополізували там сектора енергетики світової, там промисловості, і все будувалось на видобутку нафти, нафти і газу, то зараз знаходяться. Оптимісти, які щось роблять за свій рахунок. Ну, от, Яскравий приклад Ілон Маск. Він зробив. І, а, ну, Саме головне попасти, я думаю, в тренд, попасти в світовий мейнстрім, ну, тому що екологічне зараз стає модним. Ну, ну Тому я думаю, що втримати цю ситуацію довго не, корпорації не зможуть. І ті патенти, які розробок насправді в цій галузі. Безліч я знаю приклади. От зараз я став почав більш детально і більш ретельно працювати з нашою Національною академією наук. Друзі, <зас> у нас перші розробки водневих а, а, закритих а, електричних систем, які живились від вітряку, працювали на видобуток водню. Його зберігання і потім перетворення назад в електричну енергію за допомогою паленої комірки. От як ви вважаєте, в якому році перший проєкт був зроблений? Ну, я думаю, не позже, чим не, не раніше, ніж 60-й, -е, скоріше, там 80 -е, може. Ну, 78-й. Угу. Угу. Ну, так це я ще не народився. А... а технологія вже існувала, і більш того, я, ну, от, чому було закрита ця тема, тому що. Все це використовувалося в військовому напрямку. Угу. Ось, до речі, щодо питання екологічності, ви сказали, що видобуток, ось це ж також проблема, тому що, наприклад, на відміну від того ж там газу або нафти, або навіть кам'яного вугілля, так, яке ми фактично взяли і почали безпосередньо використовувати так, там роблячи з них теплову енергію, яка потім перетворюється на електричну енергію. Але з водним тут же ситуація, що треба ще. Застосувати енергію до того, як ми видобудемо водень. Тобто, спочатку ми тратимо електричну енергію, утворюємо водень і потім його використовуємо. І тут насправді для того, щоб зробити власне у хоч у якомусь вигляді водень, нам треба вже щось, вже щось потратити. Власне, так ну саме тому найкраще поєднання технологій водневих це з відновлювальною енергетикою. Ну тобто, це все те, що ми маємо необмежений ресурс, необмежений ресурс сонця, вітра. Геотермальна, ну будь-яка відновлювана енергетика, яка не забруднює наше навколишнє природне середовище, і яка є насправді зараз. Ну я думаю, що доступною це не просто сказано. Тобто за останній рік Україна, от за цей рік, добудувала майже гігават електричних потужностей пов'язаних з відновлювальними джерелами енергії. Тобто сонячне, вітрова, біоенергетичні станції. Е, дивіться, технологію, людина е, і світо, е, світові науковці, технології, вони доступні і зараз вони дуже поширені. <гум> тобто, е, ну, коли. Ми говоримо навіть про сонячну станцію, це зараз вже конструктор з чотирьох основних складових, які можна зібрати, навіть не маючи фахового інженерного досвіду. Справа в тому, що ми просто з Євгеном, якраз перед нашою програмою, ми говорили, наприклад, про той же аміак, який зараз дуже широко намагається використовувати саме у водневій промисловості. Але справа в тому, що аміак це не тільки водень, який у ньому зв'язаний, так, але це і азот. А зараз, оскільки у нас проблеми з підвищенням температури на планеті. То якраз, наприклад, проблеми виникає навіть там не з радіацією і з чимось іншим, так а, наприклад, з накопиченням формальдегідів і азотистих токсичних сполук. Ось, чи це не стане якоюсь проблемою? Дивіться, ну тому і розглядається от зараз ті, ті тенденції, які я безпосередньо спостерігаю, і в Європі, коли ми виїжджаємо на форумі на форуми і спілкуємося там з науковцями, з представниками водневої технології, галузі, все налаштовано на електролиз води. Угу. Тому що ми беремо найпростіше сполуку водня h 2 o і відокремлюємо кисень, який абсолютно не шкодить атмосферу нашій навколишньому природному середовищі, видаємо його в повітря. А потім відбувається обратний процес, коли, проходячи через спавну комірку, водень перетворюється в дистильовану воду. Беручи для сполуки води цей кисень з атмосферного повітря, і ми маємо такий крубо, кругообіг водню. Навіть це можливо на тій території, на, там з певним радіусом, де виробляється, де ти береш цю воду, і потім або автомобілі, або електростанції, які виробляють електроенергію в промислових об'єктах. Технологія одна так сама. Отримує, отримуєш тепло, отримуєш електроенергію і як відпрацьований продукт дистильованого воду. Тобто, якщо говорити про фронтах проникновіння водородної енергетики, то прежде всего це акумулювання енергії, допустимо, ми забновляємо істочників. Дивіться, це, мабуть, один з найважливіших етапів інтеграції водневої енергетики саме в Україні, коли ми говоримо про розвинуті країни, європейські, Японію, Сполучені Штати. Насправді унікальність водневих технологій полягає в тому, що вони секторально інтегруються в економіку будь-якої країни. От, наприклад, це може бути як опалення, так і охолодження. Це може бути транспорт, як я сказав. Причому немає різниці, який це може бути залізничний, це може бути морський транспорт, автомобільний. І навіть літаки вже є приклади, які працюють на водні, генеруючи безпосередньо силові агрегати, ті, які підтримують внутрішню баланс... ну, функціональність самого літака. І ми говоримо про те, що для використання водневих технологій в енергетиці, насправді найкращі умови, тому що ми. Як я сказав, ми дуже гарно розуміємо і вміємо добувати електричну енергію з відновлюваних джерел, але як її зберегти, і як її видати саме тоді, коли вона потрібна, а не тоді, коли у нас є сонце або є вітер, угу. і перетворити непостійне джерело енергії в постійне? Вот це основна головна задача, за якою о, я думаю, що над якою працюють. на працювати в наступній частині нашої програми, тому що потрібно удалитися на новини. Програма «Щоденне завтра. В гостях у нас Олександр Євкін, президент асоціації Українського Українська воднорада. Скоро повернемося, оставайтесь з нами. Друга частина щоденного завтра на Радіо НВ. Радіо НВ дізнається нове в студії з вами, як завжди, Євген Алефіренко Євген Пілецький. Сьогодні ми говоримо про майбутнє водневої енергетики. Говоримо сьогодні з Олександром Рєпкіним, президентом енергетичної асоціації Українська Воднева Рада. І насправді ми вже почули дуже цікаву точку зору. Мені дуже подобається ось це поєднання власне відновлено, відновлено енергетики, яка власне отримує. электроэнергию, и водная энергетика, которая ее накопичує, для того, чтобы можно было ее использовать в подальшем. Я правильно выяснил Абсолютно цикл? верно. И uh. вот здесь возникает гигантский вопрос со сохранением и дальнейшим использованием, потому что там из школьного курса химии, а потом о физике, мы помним, что водород это страшно летучая, очень взрывающаяся вещь, которую не удержишь практически ничем. Ну, там можно, но он все равно будет утекать. И, то есть нужны либо гигантские баки, которые добавят к вашему самолету там полтонны, ну если мы хотим долго лететь. В общем, нужны довольно экстремальные условия. С этим, наверное, придумали, что делать. Вот хотелось бы узнать, что именно придумать. Смотрите, но ну, до этого часу мы розглядали технологию зберігання газов и их транспортирования за рахунок трубопроводов металловых и баллонов. Зараз ця технологія для того, щоб розуміючи хімічні властивості водню, перші, хто це зробив, це були французи. Вони зробили саме балони для зберігання і транспортування водню, але ж вони замінили метал на така нитка. З якої за допомогою певного о, клеючого матеріалу робляться балони, які зараз витримують тиск півтори тисячі атмосфер? То есть, если допустимо, з классическим чугуном, то вот этот композитний полімерний ну, насколько там, на порядок легче? Абсолютно, для... абсолютно вірно. На порядок легше і на порядок міцніше. міцніше uh -huh. да. Технологію побачив, сам був дуже здивований. В цьому році були в Гановері. Дивіться, я намагаюся не пропускати жодної виставки світової, яка пов'язана з відновлюваною енергетикою вже на протязі восьми років, як я долучився до цього бізнесу. То три роки назад я перший раз попав в Гановер. Ну, коли я побачив цю виставку, там було щось про водневі технології. Ну, мені було дуже нецікаво, тому що там була одна заправлена станція, і, ну, і все. і всі ходять, там щось пальцем показують. Ну отак. Друзі, коли я попав в цьому році, це було два павільйони і це була створена ціла індустрія. Тобто, ми знайшли рішення для приватних домогосподарств від 5 кВт і до 100 кВт. Це електричної потужності, відповідно, там йде певна пропорція, там 1-1,5, тобто 100 кВт, це 150 кВт теплової потужності. Тобто, абсолютно невеличкий розмір, як звичайна валіза, яку ти береш з собою там, на подорож, але ж вона виробляє 100 кВт електричної енергії, 150 кВт. Теплової, ти під'єднуєш до неї тільки водень, повністю автономна система. І от таких прикладів було дуже багато. Ми е, там відсняли е, мільйон фотографій і. Провели безліч часів бесід з компаніями, які вже виробляються. Це, я так розумію, власне, ось ця валіза це такий хімічний електрогенератор, так? Це паливна комірка. Паливна комірка. Угу. А як взагалі це виглядає, і наскільки хорошо це масштабується? Я розумію, що якщо у нас стоїть вітряк на 1,5 мегаватта, ну, условний случай. То к нему можно там пригласить специалистов и поставить оборудование, которое будет делать гидролиз и которое запасает где-то водород, а потом в топливной ячейке перерабатывает обратно в электричество. Я понимаю, что для этого можно пригласить специалистов, они все сделают как надо. Абсолютно Но верно. Если у нас есть случаи, вот как вы говорите, с собственным домом, да, или с небольшим предприятием, каким-нибудь совсем маленьким, то вы же не пригласите специалистов, которые настроят криогенную систему или там систему высокая. Тобто також привозять, ставлять і готові рішення. До тебе приходить технічна заявка, яку ти заповнюєш, і тобі підбирають обладнання, яке в кінцевому разі ти просто отримуєш те, що треба під'єднати. Нічого настраювати, нічого добудовувати. Це я дійсно кажу, я вам завершиться програма. Я для розуміння я вам обов'язково покажу ті фото, які у мене є, щоб ви зорієнтувались, як виглядає це обладнання. На ньому є навіть певні ручки для того, щоб його можна було особисто перенести і транспортувати. Ну я був дуже вражений. А якщо ми візьмемо тоді рівень не тільки окремих домогосподарств, а наприклад, я не знаю, району області. От, все це є реалізовано в японському місті з провінції Осака, який названо вже водневим містом, там, де повністю вся інфраструктура і життєдіяльність певного кварталу зроблено на водні. Там прокладені водні трубопроводи. Стоять повністю такі паливні комірки, елементи, які забезпечують, абсолютно задовольняють всі потреби, які є у звичайної людини в повсякденному житті. А це яким чином з економічної точки зору, чи це є вигідним? Тобто не тратиться, не не втрачується більше енергії на цю енергетичну систему, ніж вона виробляє. На сьогодні так дійсно є питання з коефіцієнтом корисної дії цих систем. Ну але ж на моєму ну, зараз ми можемо говорити там десь 60-65 Ну, Це досить високий такий відсоток, тобто так 35%, 35 все одно ми губимо. Але ж дивіться, на моєму прикладі, коли ми починали будувати першу сонячну станцію, ми покупали обладнання з ефективністю 16 максимум відсотків. КПД і вартість його була 1,2 євро за ват в модулі. Що ми маємо зараз? Ми зараз маємо зразки 28% КПД і вартість 0,24 долара. Центра. Тобто, це за, мій, за мою історію у відновленій енергетиці: це за неповних 7 років ну, майже в 6 разів скоротилась. Вартість зменшилась і майже вдвічі підвищилась ефективність. Тобто, коли провідні країни світу і гравці в цих країнах крупні, великі корпорації включаються в процес, ми бачимо здешевшення технологій, підвищення коефіцієнту корисної дії і обладнання. Ну, угу. Кроме того, є случаи, коли просто, ну, от, допустим, у атомних електростанціях є така специфіка, що вони повинні работать на максимально устойчивому режимі. Их нельзя там раз в сутки уменьшать, мощность сильно, и раз в сутки увеличить. Поэтому лучше дать им в этот выбег ночной, условно говоря, наработать водород, чтобы потом его использовать для питания этих домов. То есть тут уже речь не даже не в коэффициенте полезного действия, а в том, что в таком режиме общая картина будет более эффективной, и ресурсы будут тратиться. Абсолютно верно, потому что атомные блоки це не маневрові. І от, ти його запустив, і ти не можеш його просто так вимкнути, тому що кожне вимикання реактору це. Є аварійні ситуації, якщо це не планово і не виведення в ремонт, тому що і це теж ну, не так, щоб просто натиснув на кнопку і все виключив. У нас uh, прикладів, ну принаймні один точно є, угу. про нього навіть за нещодавно фільм склали. А 3 5 і там АЗ п'ять, ні да. да. А, а то, що стосується безпеки і опасності в. Вот надо мной висит эта штука с, с летучей. С Гинденбургом. <с Насколько Sorry. это сейчас актуальна проблема? То есть это все уже решили давно и существует там рішення там, на кожен випадок, когда ты заправляешь, когда ты там поставишь бак из закрытого цикла, и когда ты там гидролисом занимаешься, это все уже рішено, или до сих пор проблема? О, ні, це не проблема взагалі, тому що дивіться, ви самі сказали про властивості, що одна з властивостей, що водень дуже летючий. Тобто отримати ту концентрацію, яка необхідна для того, щоб був такий, так званий гримучий газ і відбувся вибух, в природних умовах ну, це неможливо. Тобто, якщо працює технологія, яка знаходиться не в закритому приміщенні, а назовні. То отримати таку концентрацію майже неможливо для зовні, для внутрішніх обов'язково дивіться, ми. У нас вже є історія ну майже 100 років використання природного газу і тих технологій взагалі різниці немає жодної. Жодної різниці, тільки а, ну, там різниця... все-таки щільність у них. У них там є все таки різниця. Uh, я маю на увазі в техніки безпеці, ага, все ну, я тобто, зрозумію, якщо uh, ти розумієш, що і те, і те мають властивості спалахнути. Ну то треба прибирати джерело відкритого вогню і все. Ну а технології вже є розроблені. Абсолютно вірно. до речі, тоді ще питання щодо транспортування. Оскільки через цю летючість і неможливість зробити, скажімо так, дуже простими засобами нормальну щільність, наприклад, так, необхідну для ну, енергетичної незалежності, назвемо так. То наскільки я розумію, зараз і. Хімічні властивості, до речі, водню, то зараз розробляють велику кількість сполук з водним, з яких його можна легко видобувати. Ось, наприклад, про той же аміак, який застосовується так. просто там мільйонами тонн, його роблять для сільського господарства, для виготовлення продуктів і таке інше. І наскільки я розумію, ось за останні роки. Австралійські, японські німецькі інженери вже там над аміаком б'ються досить багато, тому що розробляються і мембрани, і каталізатори, і такі інше, які дозволяють фактично у рідкому стані заливати аміак, так і потім на високому енергетичному рівні видобувати з нього води. Наскільки ось ці технології? Так, mm -hmm. да, це технології, ну, над якими зараз, я думаю, що працюють дуже багато розумних людей. В розвинутих країнах, тому що ну, знов таки, як отримати енергію, ми знаємо, як її зберегти, ми здогадуємось, а як її транспортувати, це питання. Тобто, але ж, я бачив декілька наукових праці досліджень, що навіть трубопровід з воднім в певних умовах є по дебіту передачі електричної енергії. Більше, аніж лінії електричних передач там з певним класом. І насправді, з якою проблемою зараз і ми стикаємось, і Європа, у нас є наслідок, не наслідок наш спадок від Радянського Союзу. Тобто, це дуже-дуже енергоємка промисловість, і саме такі ж побудовані наші електричні мережі. За той час, коли у нас є Незалежна Україна, на жаль, інвестиційні програми ну, виконувалися не дуже на 100%, тому ми маємо зараз обладнання обленерго, ті, які використовували ну, відсоток зношення ну, майже там за 90%. І ми розуміємо, що будувати зараз нові лінії електропередач, ну, це надто дорого. І для цього потрібні. Певні умови, це дуже складні проекти на, насправді. А о, що відбувається з трубопроводом? Це зробити значно легше, прокладаючи його в землі. І вартість саме головне, з заміною металу на, на технологію вуглець, технології. Так? вуглець о, о, це дає можливість дуже швидко це робити. Дуже швидко і о, ємкість на капітал там о, о, в рази менша. Аніж будувати з металургійною, з металевою з mm -hmm. конструкції. У нас до кінця цієї частини залишилося около половини хвилин, поэтому тільки самый короткий вопрос. А промышленность то на самом деле наша не показывала еще каких-то признаков заинтересованности? Но почему бы не попробовать, если все равно нужно менять очень многое у себя? Я думаю, що. Більш детально на це питання я вам в наступній частині передачі розкажу. Але такий спойлер на великий <ріх> да, так, новости. Так, так, так. Так. новости. А потом мы возвращаемся со следующей частью программы Щида завтра на радио НВ. А в гостях у нас Александр Епкин, президент Энергетической ассоциации Украинского водного рада. Скоро вернемся. Сегодня завтра на радио НВ, в эфире Евгений Пелецкий и Евгений Альфиренко, А В гостях у нас Александр Репкин, президент энергетической ассоциации Украинского водного рада. Говорим о будущем водородной энергетики. И нужно реализовывать спойлер, который был заброшен в прошлой части по поводу «да». Да, Девите, но вот зараз а, а, все большинство стран света присоединились до Парижской климатической угоды. І ті, хто не приєднався, ну, взагалі-то перебувають в такому стані вигляді, що це не модно і ну... Їх, По-моєму, дві Сирія і США, к сожалению. <смітна> ні, ні, ще Росія. <смітна> ще <Що Росія, смітна> так. <смітна> <смітна> ну, <не лучше. смітна> Ну, Тому, тому дивіться, а, от що а, які тенденції зараз а, о, в тих країнах, які приєднались до цього. Ну, по-перше, це а, починають вимірювати. Використання відновлювальних джерел в будь-якій продукції, яка виробляється економікою будь-якої країни. Тобто, от у мене є олівець для того, щоб його виробити, ну, треба, відповідно, витратити якусь там енергію. А дивляться: а скільки в балансі регіону, країни, підприємства у тебе використовується відсоток відновлювальної енергетики. І коли Знаходять відповідь 60%, і поруч буде лежати олівець, який вироблений з традиційних джерел. Обов'язково це буде, по-перше, промарковано, і по-друге, всі будуть покупати той, який виробляється з відновлюваними джерелами, це зміна свідомості людей, і вони до цього ставляться дуже-дуже серйозно. Це так само, як металургія зараз, а використовується відновлення джела при виробництві вашого металу, ні, ну тоді трішечки постійте, У нас є і от інше виробництво там, де використовується. І я насправді хочу сказати, що в розумінні навіть європейців економічний важель він є не саме головний. Тобто ті зміни, які відбуваються зараз на нашій планеті, кліматичні зміни. Це їх значно більше бентежить, аніж ну, то, скільки насправді заплатити за тонну метала одного чи іншого. Ну насправді. В такий способ я впевнен, что мы купуем и для наших поколений. Это, кстати, экономический аспект тоже. Я объясню, почему. У нас традиционно слушается прогрессивная часть нашего бизнеса. И я хотел бы обратить внимание на то, что было сказано за последние пять минут. Потому что, ну вот пример. Те из наших производителей, которые там 10 лет назад, допустим, задумывались о том, как бы лучше соответствовать в выпуске своей продукции европейским стандартам, допустим, 5 лет назад получили мощный бонус. Экономически, потому что им легче было сертифицироваться и продавать в, в момент какой-то продукцию прямо в ЕС. То же самое может случиться и развернуться вот и с, с этим аспектом производства, с, с готовностью к таким экологическим продуктам. Так что переслушайте программу заново, в ней есть полезные вещи, касающиеся денег и вашего будущего. Сто 100%. Сто висотки, так а, трошки перейдемо вообще ось. Ми, ми, ми насправді тільки про майбутнє говоримо. Хотілося б більше ще дізнатися про ті сфери застосування. Ми ось почали з автомобілів, потім перейшли до безпосереднього видобутку і зберігання електроенергії. Як ви думаєте, наскільки ось ця, я не знаю, назвемо її гідрономіка, так? Ось, або я не знаю, водно вод, водневономіка. Наскільки вона, наскільки які перспективи можна побачити ще, окрім, скажімо, там автомобілів на водневих комірках, наприклад, так, елементах паливних, окрім, скажімо так, ось цих хімічних електрогенераторів і таке інше. Що ще? Ось? Друзі, ну дивіться. В липні цього року європарламентом була прийнята газова директива. І по газовій директиві, починаючи з 2020 року, є певна там маркери по роках, скільки відновлювального газу має бути в трубі на вході при постачанні природного газу на вході в країни Євросоюзу. Що це означає? Що вони поступово борючись за декарбонізацію власних економік країни ЄС, вони створюють умови. Для технічного переоснащення, по-перше, для того, щоб е технологія, яка працювала на традиційному природному газі, вона перейшла на е суміш газів, тобто природний плюс водень. Зараз є вже е певні дослідження, що до 15% навіть нічого міняти не треба. Угу. Тобто гідроганізація така, використовувати... і така економіки. Так? А насправді я от, був дуже вражений, коли я дивився, як е, е, це була презентація японської е, газопоршньової на, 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 яка виробляє електричну енергію е, компанія Kawasaki. В чому була унікальність цієї турбіни? Вона почала працювати на природному газі і на протязі двох годин перейшла на 100% водень. І це означає, що технологію, яку вони використовують протягом оцих двох годин, вони не зупиняли е, саме турбіну, вона працювала відповідно до тих технічних показників, які е, вони заявляли. І це показало, що незалежно від того, який відсоток природного газу або водню в той чи інший період часу, вони показали, що технологія абсолютно доступна. А це говорить про те, що. Ми дійсно можемо е вплинути на зміни клімату, але ж в зворотньому боці, не викидати шкідливі гази, а перейти на ті технології, які нам дозволяють навпаки зменшити е шкідливі викиди. Ну це там больших масштабів і вот, больших турбін для станцій, які там працюють в промисловому масштабі. А по поводу топливних ячеек, о которых ми говорили, они как, что що представляют? представляють? по прежнему там шкафиру? Большого... Ні, я вам навіть скажу, що є технології, які використовуються у військовій сфері. Є певні е, девайси, такі, які дозволяють е, солдатам майбутнього. По-перше, не замерзнути, по-друге, бути автономним для того, щоб у нього працювали всі його прилади нічного бачення, все цепляється на пояс. Балончик, як це, сифонний? Абсолютно, абсолютно. Ну, от, принаймні, воно так виглядає. Дійсно, воно так виглядає, але ж а, саме цікаве те, що паливна комірка воно може бути будь-якого розміру. Угу. Тобто, хімічний процес він може проходити в будь-якому вигляді і формі. Упакувати її можна, ну от так, як зручно. До речі, щодо автономності тоді, я так розумію, що ми зможемо вже в принципі, в недалекому майбутньому використовувати паливні елементи, так, водневі, наприклад, я не знаю, для того, щоб таскати з собою те, що зараз називається банкою, так, акумуляторами до, до, до зарядки. так. Тобто, використовувати їх, наприклад, я не знаю, для більшої автономності, екзоскелету, наприклад, ортопедії і таке інше. Дивіться, от о, саме отут це буде залежати від того, як ми. Навчимось транспортувати. Ну тобто, в, який, в якому сполученні буде саме а, цей а, новий енергетичний ресурс, водень, я маю на увазі, чи це буде а, яка, якесь поєднання там з алюмінієм, чи а, з якимись амонітами для того, щоб а, безпечно його а, використовувати і транспортувати. Як тільки буде знайдено це рішення, повірте мені а, а, ця технологія. Побіжить навіть полетить вперед такими шагами. А як швидко ми і або як близько ми зараз перебуваємо до цього рішення? Ви маєте на увазі Україну чи в світ? Ну давайте в світі, а потім і в Україні також. Слухайте, ну в світі а, витрачаються величезні кошти на то на наукові розробки. От, наприклад, в Японії є державна установа, яка в рік витрачає 800 мільйонів доларів на дослідження саме відновлювальних джерел. Не менші кошти виділяють приватні компанії в Сполучених Штатах Канаді, тому що перший раз з воднім я взагалі-то стикнувся в Канаді, коли я потрапив на водневий форум, і там перше в житті побачив водневий автомобіль. Подивіться на минулому тижні був у Франкфуртський автосалон та у Франкфурті, проходив в Німеччині. Там вони презентували X5 водневе і сказали, що в 2020 році року ми випустимо в 20 2025. тисяч Серійне виробництво 20 тисяч на рік. В цьому році Toyota виробила 15 тисяч Хунда 20 тисяч автомобілів на водні. Створюється інфраструктура. Наприклад, в Німеччині було 65 водних заправок, за цей рок ще 65 побудують. А Южна Корея. О, о Південне, Корея взагалі то проголосила, що вони хочуть 1 мільйон автомобілів на водні там, к 40-му року. Угу. Це ну, дуже амбітно. Тому я впевнений, що ця технологія буде дуже дуже швидко розвиватися. Тепер, що стосується України, я думаю, що ми ну, дуже впевнено стоїмо на відмітки зеро. Тобто, це у нас немає ані не спеціального законодавства, яке регулює і, скажімо так, дозволяє нам використовувати водень в одневі технології. Але ж ми вже почали нашими зусиллями, нашої асоціації ми вже почали про це говорити. Ми створюємо зараз, працюємо над трьома дуже важливими документами для України. Це перша дорожня карта, водня в Україні. Це документ, який би нам говорив, як ми можемо секторально інтегрувати. В одній технології ми працюємо над цим документом разом з Інститутом відновлювальної енергетики, разом з інститутом майбутнього, і вже отримали рецензію на той документ, який ми виробили з Hydrogen Europe, з Брюсселя, в тому, що да, ми йдемо правильним шляхом. Наступний документ це національна стратегія дії відновлювальної енергетиці 2020-2030, там, де ми передбачаємо, що ми саме будемо акумулювати. Відновлювальну енергію, яку ми отримуємо за допомогою того чи іншого джерела, і зберігати його в водні. Ну і, звісно, вже саме глобальний документ це національна стратегія дій у водні до 35-го року, тобто там, де ми можемо передбачити сценарій переходу України не просто там на якісь окремі водневі технології, перебудова нашої економіки. З використання абсолютно нового енергетичного ресурсу, а це буде зроблено для... звіті на оборудованні А Це буде зроблено на українському оборудованні обладнанні. Я думаю, що я витрачаю дуже багато часу для того, щоб отримати там досвід і привезти його в Україну. І Я думаю, що всі ті, хто доєднається до нашої асоціації, у нас вже багато членів, всі мають на меті зробити щось українське. Я просто почему спросил. Я послушал список стран, в которых ведутся эти проекты. Южная Корея, Япония, Германия, да. То есть можем посмотреть, что это Что это очень, Австралия. Что очень научно-технологически да, развитые страны? Хотелось именно в этом направлении спросить. А мы потянем такое же сделать у себя? Слушай, а вы скажите мне, будь ласка, а какие инженеры там працют? Ну, це, ті, там. Які, це ті, які виїхали э, від нас туди. А Я... Крім Японії, там, наверне, своє. Но... Ну да, так, ну, тут о, да. справді важко щось сказати, вони теж дуже розумні. Але ж, дивіться, э, от наша наука зараз знаходиться в такому аморфному стані. Чому? Тому що їй ніхто не задає правильне питання. Від них тільки хоч э, вимагають якісь відповіді. А як можна відповісти на те, коли ти не розумієш те, що ти питаєш? А коли ти правильно задаєш питання, ти обов'язково знайдеш відповідь, тому що наука в минулому Радянському Союзі ну, була дуже-дуже розвинута і на дуже величезному е, е, у нас рівні, так. Да. Меньше минуты у нас уже остается, поэтому, наверное, финальный вопрос. В каком году стоит перезвонить вам и спросить? Ну, или, точнее, уже даже не спрашивать, а когда я перезвоню, скажу: ну да, я вижу своими глазами, что все получилось. То есть, какая я вас обов'язково до кінця цього року покличу на презентацию першого водневого проекту, який буде реалізовуватися в Україні. Все, договорились, запомнили, запишем свои блокнотики. Спимало вас на слове. Друзі, я про це щиро кажу. Хорошо, и тогда уже в связи с тем, что у нас ну, тут серьезные разговоры были, не буду задавать любимый вопрос энтузиастов, ну, которые не очень разбираются в предмете, когда у нас появятся мопеды с баком, в который можно залить воды, он сам поедет. Наверное, это все же скорее фантазия. Наверное, да. Сюда на завтра на радио НВ. Для вас работали Евгений Пелецкий и Евгений Альфиренко. А в гостях у нас был Александр Репкин, президент Энергетической ассоциации Украинского водного рада. Почуемся. Дякую.